Вітаю в ефірі новини у студії Олена Солоніна. Окупанти в Криму залишили під арештом військовополонених моряків. Асана Чапуха госпіталізували. Активіста Едема Бекірова помістили до спецблоку СІЗО. Також у випуску дивіться. Нав'язна на 10 років до окупованого Криму. Історія журналістки Олени Савчук. Обличчя кримського Євромайдану. Спогади учасниці Революції Гідності Олени Луньової. Окупанти залишили під арештом 4 військовополонених моряків, повідомляє громадянська ініціатива «Кримський процес». Моряки брали участь у засіданні через відеозв'язок з Лефортово. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив скаргу адвокатів на арешт українців. Зменшив їм термін арешту на один день – до 24 січня. Окупаційний суд сьогодні розглядає апеляції на арешт 5 морякам. Військовополонених моряків утримують у СІЗО Москви. Їх звинувачують в нібито незаконному перетині російського кордону. Українцям загрожує до 6 років позбавлення волі. Військові катери «Нікополь» і «Бердянськ», рейдовий буксир «Яни Капу». Російські спецслужби затримали 25 листопада біля берегів анексованого Криму. Фігурант вигаданої справи про здирництво Асан Чапух в лікарні через високий тиск. Про це нам розповіла його дружина Асіє. Сьогодні в окупаційному Київському районному суді Сімферополя мало відбутися засідання по суті вигаданої справи про здирництво. Через відсутність кількох адвокатів та госпіталізацію Асана Чапуха засідання перенесли на 9 січня. Адвокат Еміль Курбідінов розповів, що у ще одного фігуранта справи погіршується стан здоров'я. Ко мне обратился Казим Ага сейчас. Они, Руслан Ага, Трубач, очень сильно возмущены теми условиями, в которых их сейчас посадили, в которых они сейчас содержатся. Казим Ага сказал, что у него начинают уже отказывать почки, потому что там невыносимые условия. Это спецблок, два человека постоянно под видеокамерами. Но это не самое главное. Самое главное то, что он говорит, сильнейшая сырость там. И я уже, говорит, не выдерживаю. Пожалуйста, имейте это в виду, что мое здоровье в разы ухудшилось и ухудшается с каждым часом. У листопаді 17-го в Сімферополі російські силовики затримали 4 кримчан. Їх підозрюють у вимаганні грошей у громадянина Туреччини. Кримчани своєї провини не визнають. Незаконно заарештованого Едема Бекірова отримують в спецблоці. Про це повідомляє адвокат Еміль Курбідінов. Йому про це розказав Руслан Трубач, фігурант вигаданої справи про вимагання, який теж знаходиться в спецблоці Сімферопольського СІЗО. Руслан Ага тоже очень сильно возмущен тем, что Эдем Ага, человек, к нему попал Эдем Ага Бекиров, либо Руслан Ага к нему подсадили, человек, который всем известно, инвалид, нет ноги у него, сахарный диабет, шунты в сердце, сейчас Руслан Ага за ним ухаживает. Вместо того, чтобы Эдем Ага отпустить человека в таком состоянии, они подсадили к нему крымского татарина, чтобы он за ним смотрел. Но он не медик и сам находится в очень таких условиях. Це Едем Бекіров в залі окупаційного суду. Його заарештували на 1 місяць і 30 днів до 11 лютого 2019 року. Кримського татарина звинувачують в незаконному зберіганні та перевезенні зброї і вибухівки. Російські силовики затримали його під час перетину адмінкордону з окупованим Кримом 12 грудня. Окупанти залишили під арештом Ернеса Аметова і Сервера Закір'яєва, фігурантів 2-ї Бахчисарайської групи вигаданої справи «Хізбут Тахрір», повідомляє Кримська Солідарність. Судове засідання в окупаційному Верховному суді Криму було закритим. Адвокати оскаржили утримання кримчан під арештом. Окупаційний суд відмовив, Аметов і Закір'яєв залишаться під арештом до 9 лютого. У жовтні 17-го року в анексованому Криму затримали 6 кримських татар. Їх заарештували в результаті обшуків. У СІЗО кримчани знаходяться більше року. Їх звинувачують в участі в забороненій в Росії і окупованому Криму організації «Хізбут Тахрір». Журналістка Олена Савчук 2,5 роки працювала в анексованому Криму. Писала про політв'язнів. Тепер вона працює в Києві. В кінці листопада ФСБ заборонило їй в'їзд на територію Росії і в анексований Крим на 10 років. Є така кримськотатарська активістка, я думаю, що хто більш-менш розуміє, знає тему Криму. Знають про це Лютфія Зудієва. І ми з Лютфією дуже добре спілкуємося. Це одна з моїх найближчих друзів у Криму. І колись
на зарі нашої дружби вона вирішила зробити мені пам'ятний гостинець і подарувала деякі речі, і от одне з цих – це гранат. Ось це теж її подарунок. Це, я так розумію, якісь місцеві майстри. Вона сама з Бахчисараю, хоча живе з родиною у Джанкої. Ну, ось така дрібниця на пам'ять. Після анексії я поїхала туди вже в рамках конкурсу літературного репортажу «Самовидець». Ми тоді з'їздили, я написала, ми зробили гарний проект для Ліги тоді на той час. І вийшов у збірці «Самовидця» в «Темпорис» вийшов цей репортаж. І я зрозуміла, що мені, мабуть, було б цікаво більше поїхати туди і більш предметно поспілкуватися саме з сім'ями поліцейки, тому що це був такий більш оглядовий текст. І з тих пір ми почали їздити разом, і так воно протривало ось 2,5 роки. Мені найскладніше зараз якось корелювати те, що люди, з якими я тривалий час співпрацювала, які допомагали мені збирати інформацію, вони зараз самі сидять у в'язниці, так, і тепер про них треба писати. Наприклад, Бекір Дегірмінджі, я просто його щиро люблю, це прекрасна людина, це мій кримський тато. Реально, я дуже з сім'єю з Дегірмінджі зблизилася, ще за період, коли Мустафа сидів у СІЗО, ще до того, як його випустили. І тепер мені неймовірно прикро взагалі думати про те, що така людина, як Бекір, зараз сама сидить у СІЗО, уже скоро буде, напевно, рік. Більше, ніж рік минуло насправді. Звичайно, я не збираюся сісти, скласти лапки і сказати, ну, хлопці, добре, якщо ви забороняєте, тому то нехай так і буде. Звичайно, ми будемо намагатися якимось чином повпливати на ситуацію. Я вважаю, що нереально не подолати, а оскаржити цю заборону в рамках російської судової системи, але завжди залишається можливість європейських інстанцій судових, того ж самого Європейського суду з прав людини. Я би хотіла закликати писати політзекам українським. Насправді це не так складно, як видається. Є купа сервісів, за допомогою яких є активістів, за допомогою яких дуже просто, сидячи у себе вдома, послати вісточку в якийсь Сибір. Це зовсім не складно. Але окрім того, дуже важливо писати і сім'ям політзеків, тому що вони теж втрачають віру в те, що вони комусь потрібні. Просто написати у фейсбучик чиїсь дружині, так, це не складно насправді. І це не соромно, і тут немає нічого такого, а людині буде приємно, тепло і затишно від того. Держдума Росії частково пом'якшила статтю про екстремізм. Зміни до статті 282 передбачають адміністративне покарання за перше розміщення у соцмережах матеріалів екстремістського характеру. Кримінальна відповідальність за повторне розміщення таких матеріалів протягом року. Зміни набудуть чинності після затвердження від президента Росії Володимира Путіна. Правозахисник Олександр Сідов розповів нам, як зміни вплинуть на анексований Крим. Преследование за свободу выражения мнений все равно останется. Просто это теперь даст возможность привлекать к административной ответственности лиц, которых сейчас привлекают к уголовной. В Крыму нам известно не менее 15 случаев привлечения крымчан за публикации в социальных сетях. И, возможно, в случае принятия этого закона последует или пересмотр дел уже вынесенных приговоров. Мое личное мнение. Это связано с тем, что достаточно большое количество людей находится в местах лишения свободы, и надо как-то уменьшать это количество. Ну, опять же, официально, как он заявляет, это связано с тем, что на него идет давление правозащитников и заявление Совета по правам человека при президенте Российской Федерации, которое настаивает на декриминализации разжигания ненависти из статьи 282 Уголовного кодекса Российской Федерации. Олена Луньова – юрист і учасниця подій Революції Гідності в Криму. Сьогодні через 5 років в рамках нашої серії «Обличчя Кримського Євромайдану» вона розповіла нам про те, як кримчани підтримали рух Євромайдану на півострові. День, коли рано, коли розігнали студентів тут на Майдані, був першим, коли я свідомо вирушила на публічну акцію, сама намалювала плакат. Насправді, мені здається, що той день був такий поворотний, бо те, що сталося, це цей безпреділ, це те, що це розуміння, коли твої права можуть будь-який момент порушити, тебе можуть бити, вбити, будь-що можуть зробити, і це не може відбутися з мовчазної згоди більшості.
І тому ми вийшли тоді на площу Леніна перед зданням, перед будівлею Ради міністрів АР Крим. І мені здається, що відтоді почалася така, ну, така активна участь у акціях в Криму, які, звичайно, більш активні були вже після того, як почалися викрадення активістів в Криму і всі акції на підтримку України. Ти ніколи не знав, хто може напасти. І це таке відчуття, коли ми вночі між квартирами пересувалися, бо вночі ми зазвичай спілкувалися або з військовими, які були на військових базах в облозі, або з людьми, які відчували, що їм потрібна допомога. Ми пересувалися між квартирами активістів. І це дуже відчуття таке, що ти сідаєш в таксі або ти сідаєш в громадський транспорт, і ти не знаєш, чи дістанешся ти додому, оскільки вже тоді було зрозуміло, що коли викрали Андрійщику на Сергія Ковальського, вже було зрозуміло, що небезпечно, що люди можуть зникати. І відчуття безпеки не було взагалі. Однією дуже пам'ятною, мені здається, акцією була акція під пам'ятником Тараса Шевченка 9 березня. Бо тоді на акцію прийшов мій вчитель історії, який я його обожнювала в школі, але він нам викладав дуже совєтську історію. І він такий завжди транслював ностальгію по тому, що було колись і зараз, а зараз не так. І я запитала його, бо я дуже здивована була, що він прийшов. І він сказав, що, дивлячись на все, нам тут жити, і він хоче жити в єдиній Україні. Що, я зрозуміла, що не дивлячись на уподобання, навіть на ностальгії по Радянському Союзу, люди в Криму все рівно хочуть жити в Україні. Навіть такі, які дуже-дуже сильно любили Радянський Союз. Мені здається, ми показали, що не так все однозначно. Наявність хоча б невеличкого, але публічного руху Євромайдану в Криму демонструвала, що Крим – це не територія Радянського Союзу, не територія Росії. Там є люди, які хотіли б, щоб Україна була цілісна, а Крим був у складі України взагалі і не обговорювали це питання, оскільки це не було ставлено під сумнів, що Крим є частиною України. На цьому я прощаюся з вами. У студії була Олена Солоніна. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на UA Крим у Фейсбуці. О 20:40 у цій студії зустрічайте Мідада Халіла з випуском новин кримсько-татарського. Гарного вечора!